побиті машини швидка і Мора сліз. Це наслідки смертельної п'яної ДТП у Києві. Його скоїв водій ось цього позашляховика з козирними номерами 0123. Водій Мазди чомусь вирішив розвернутись через подвійну суцільну смугу. І коли виїхав на зустрічну, лоб у лоб зіштовхнувся із Міцубіші. Від удару її відкинуло на іншу машину, що рухалася зліва. У Міцубіші їхали двоє друзів 62 років. Один із них загинув на місці, інший отримав тяжкі травми та опинився затиснутим у машині. Картина не для слабких нервів. Тож не дивно, що дружина та дочка загиблого, які примчали на місце трагедії, просто втрачали від побаченого свідомість. Хотіли родичі заглянути в очі тому, хто завдав їм непоправного горя. Мама приїхала раніше, ніж я. Вона бачила, як він сидів в машині. Вона підійшла до нього, спросила, що ж ти натворив. Він говорить, це не я, я не виноват. Травмованого водія Міцубіші вирізали з машини рятувальники. Зараз лікарі намагаються зробити усе, аби в подальшому чоловік хоча б міг ходити. Проблем багато. Колено, таз, бедра, тобто, в общем, многочисленные ушибы, и рука, переломы ребер. У него это все затуманено, то, что произошло. То есть он в состоянии, там, наверное, болевого эффекта был. То есть он не помнит, как его доставали из машины. Вот. Он сейчас пытается все узнать, судьбу пассажира, его друга. Дядя Коля периодически ездил на работу, ну, может, по делам каким-то. Батя утром его подбирал, и вечером они там договаривались где-то, и вез его назад, ну, чтобы не на маршрутках кататься. Водій третьої побитої машини відбувся переляком. Тепер він головний свідок. Из Мазды никто не выходил, потому что водитель отказывался выходить. Его вытаскивали люди из машины, которые подбежали с остановки, водители, которые остановились. Когда его люди вытащили из машины, то он реально просто не стоял на ногах. У него была бессвязная речь. Кто ж той, кого люди звинувачують у страшній трагедії? Це Володимир Найда, 35-річний працівник сервісного центру МВС, колишній МРЕВ на Петрівці. Утім, цей мажор чомусь від камер заховався. Чоловік взагалі не розумів, що він робив. Він тільки говорив, це не я, це не я, це не я. Питався спрятати документи свої там в салоні. Потім почав дзвонити отцу, що типу, папа, приїдь, я тут ДТП завершив. У головному сервісному центрі МВС одразу визнали – це їхній співробітник. І запевнили – уникнути покарання йому не вдасться. Його посада називається адміністратор сервісного центру. Керівником він не був і не є. Це звичайний працівник, який обслуговує громадян, надає послугам. А в понеділок у Найди був вихідний. Графік роботи сервісних центрів – це з вівторка по суботу включно. Таким чином, неділя та понеділок – це не робочі дні. Тобто формально у нього вчора був вихідний день. Поліцейські винуватця аварії одразу затримали. Йому вже оголосили про підозру і незабаром вимагатимуть арешту на час слідства. На місці винуватець ДТП відмовився пройти тест на вміст алкоголя в крові, але в подальшому в лікарняному закладі в нього були відібрані біологічні зразки для встановлення факту вмісту алкоголя в крові. Зранку у лікарню, де лежить одна з жертв ДТП, приїхав батько винуватця аварії. Але його гроші родину травмованого не цікавлять. Чи визнає ваш син вину ДТП? Визнає. І будемо допомагати. Вони не йдуть на контакт. Сини ж покаліченого мажором від МВС кажуть, справедливим для нетверезих водіїв є лише одне покарання. Таких треба одразу стріляти, не відходя від каси.